ярмарок волонтерський, називається «Вільні ціни». Завдяки добрим людям він відбувається, які поприносили сюди книжки, іграшки, які, ну, скажімо, вже або прочитані, а іграшки з іграшками вже давно погралися. Можна і одяг знайти, і літературу, картини дуже цікаві. Потім діюча акція, отримати портрет можна власне від митця, да, який вам намалюють, і ви кошти відповідно підуть на військо.